Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами літній синоптикет. Мої вітання. Просто зараз треба познайомитись із характером середи. 9 червня слід звернути увагу на активність сонця. Ультрафіолетовий індекс уже сягає показника 6. Для звичайного літа у наших широтах нормально, але для здоров'я людини не дуже. Захищайте свою шкіру легким одягом і уникайте перегріву. Питна вода, прогулянки біля водойми, відпочинок у затінку – мої варіанти. Можна просто постояти біля фонтану. В нашому місті їх чимало. У Дніпрі 9 червня хмарно з проясненнями, час від часу невеликий дощ. Температура повітря від 17 до 22 із плюсом, вранці та ввечері трохи туманно. Вологість висока, атмосферний тиск у межах норми. Південне крило нашої області також матиме спонтанні водні процедури протягом усього дня. Де і коли заскочить дощик, навіть я вам не скажу. Але моя справа – попередити, а ваша – бути готовим. Температура повітря від 18 до 22 вище нуля, а за високою вологістю можливий туман. Погана видимість може бути вранці та ввечері. Будьте пильні, мешканці Нікополя та Марганця. Інформація для жовтих хвот і Кривого Рога. У ваших краях середа сонячна, тепла, волога і навіть мокра. Дощ ітиме без попередження. Такий він цього тижня майстер імпровізації. Температура повітря від 19 до 22 вище нуля. Західний вітер поводиться скромно. Тиск атмосфери нормальний. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ. Ваша середа чомусь похмура. Подумайте, ви нічим її не образили? Бо на вашій погодній мапі сонця найменше за всіх ваших сусідів. Щоправда, і води з неба теж менше. Дощитиме спонтанно, але ощадливо. Температура повітря 16-22 градуси вище нуля. Атмосферний тиск у нормі. Вранці та ввечері можливий туман. Якщо в мене є цукерка, півцукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. 9 червня – найтепліше свято – День друзів. Вперше в історії його відзначали в 1935 році в Сполучених Штатах Америки. Конгрес навіть спеціально зібрався, щоб назвати його національним і призначити дату. Це не єдине дружнє свято в календарі. Є ще 30 липня – День дружніх відносин між країнами, національностями і культурами. У третю неділю серпня відзначають День жіночої дружби, а третій тиждень травня повністю присвячений давнім і новим друзям. Є навіть міжнародний місяць дружби. Тільки чомусь для нього обрали найкоротший у році лютий. Але ж ми розуміємо, що це просто формальність. Спеціальні дні, тижні та місяці – це зайва можливість зробити для своїх друзів щось особливе. А дружба – вона щодня. З вами був дружній синоптикет. До зустрічі на 9-му.